ще дожили до кінця року. Зараз приходить такий час, коли люди будуть бажати щось один одному, будуть вітати один одного. І дуже часто ці привітання, вони традиційними бувають такими. Є така фраза, яка, напевно, дуже часто повторюється. Люди бажають один одному щастя. І кажуть, бажаємо вам щастя. Таке традиційне привітання. І якщо би сьогодні на Україні зробити соціологічне опитування і задати кожній людині таке відверте питання, чи вважаєш ти себе сьогодні щасливим на цій землі? І якщо би кожен хотів відверто відповісти на це питання, то я думаю, сьогодні людей, які би сказали, що вони нещасливі, буде більше за тих, які скажуть, що вони нещасливі. Господь Бог, який послав свого Сина Ісуса на землю, Він дуже хоче, щоб кожна людина була щаслива. Він зробив і робить все для того, щоб людина була щаслива. Чому же так відбувається, що якщо Бог на твоїй стороні, і якщо Господь хоче, щоб ми були всі щасливі, чому сьогодні так багато нещасливих людей? Від сам Бог хоче і робить все те, щоб людина була щаслива. Одна із причин, чому люди є сьогодні такі нещасливі, тому що люди неправильно розуміють, у чому щастя. Коли ми бажаємо один одному бути щасливі, ми вкладаємо різні думки в свої слова. Якщо би сьогодні запитати молоду людину, в чому вона бачить щастя, вона скаже одні слова. Якщо спитати людей середнього віку, в чому вони розуміють щастя, вони ще по-іншому відповідять. А якщо запитати людей похилого віку, вони ще по-іншому скажуть. Кожний буде говорити з своєї позиції, з позиції свого віку, з позиції пережитого, з позиції набутого в житті досвіду. Дуже часто люди є нещасливими тільки тому, що вони не розуміють, в чому суть їхнього щастя. На сьогоднішній день Бог дав людям все необхідне для того, щоб вони були щасливі, але людина нещаслива тому, що вона не розуміє, в чому полягає щастя. В чому полягає щастя? Давайте ми сьогодні про це поговоримо, це й буде тема моєї проповіді. В чому полягає щастя людини? Що треба робити людині для того, щоб вона була щаслива? Ведь Бог хоче нас усіх бачити щасливими, задоволеними, радісними. Один чоловік мав урожай, зібрав урожай, і цей урожай був дуже великий. Він був успішний, цей чоловік, в цьому році. Він отримав те, ради чого він сажав зерно. Він добився результату. Можна би було сказати, що цей чоловік щасливий. І він так сказав сам про себе. Він сказав, побудуйте нові комори, побудуйте комори набагато більші. Я є щаслива людина в цьому році, Бог мене по-особливому благословив. І якби його в цю хвилину запитати, як ти думаєш, чоловіче, ти є щасливий? Наверняка він відповів би, так, в цьому році я є щаслива людина. Но цей щасливий чоловік не знав, що Бог уже мав план на цього щасливого чоловіка. І він не знав, що цієї ночі Бог пошле ангела свого, щоб забрати життя в цього чоловіка. І коли цей чоловік ходив і всім розказував, який в нього в цьому році чудовий врожай, який він є в цьому році щасливий, то в цю хвилину, коли він всім, можливо, розказував про своє щастя, Бог сказав «безумний». Ти не знаєш, що ти сама нещасна людина. Тому що є вже Божий приговор по відношенню до тебе. Тієї ночі прийдуть і заберуть душу від тебе. Був другий чоловік, дуже щасливий, який дожився до того, що став царем. І одного разу, проходячи коло тих всіх своїх багатств, він хвалився цими всіма своїми здобутками. Він поговорив людям, дивіться, який я щасливий. Я став царем, я успішний цар, я володію багатьма царствами землі. Від мого повеління залежить дуже багато що. Ну він не встиг, можливо, до кінця сказати свої слова, як був вирок від Бога. Щось забирається від тебе розум, і ти будеш, як тварина, пасти з польовими звірами. Був забратий від цього щасливого чоловіка розум,
Він став, як ми говоримо сьогодні, психічно або розумово хворий. Він пішов на поле і бігав там з дикими ослами. Був ще один чоловік, його син, який зібрав велику гостину, наповнив оті келихи, які були взяті посуда з Дому Божого. Він налив вина, і був великий банкет. І, напевно, багато людей, які дивилися на Валтасара, думали, який щасливий чоловік Валтасар. Хто може добитися такого успіху в житті, як він? Ну, він не знав, цей Валтасар, що тієї ночі два рідні його сина повстануть проти нього і його вб'ють. Коли ми бажаємо людям щастя, дуже часто ми бажаємо якогось земного благополуччя. Я пам'ятаю 90-ті роки, коли дуже швидко деякі люди стали багаті на крові людській. Хто грабив, хто рекетував, хто займався отакими справами. Дуже швидко люди стали багачами. І були молоді хлопці серед тих багачів, і вони їздили на дорогих машинах. І, напевно, дуже багато дівчат дивилися на цих хлопців, які їздили на дорогих іномарках. І десь в глибині душі думали, от би мені такого хлопця. А ці чоловіки молоді, які вже мали жінок і одягали своїх жінок в норкові шуби і купляли своїм жінкам дорогі тяцьки. Напевно, другі жінки, які дивилися збоку і думали, яка щаслива жінка, що вона має такого чоловіка. А потім пішов час, коли відстрілювали і бандитів, і олігархів, і сьогодні люди завидували, бо вона ходить в норковій шубі, а завтра оплакували і його, якого положили у гріб, і її, тому що вона в молодому віці залишилася без чоловіка. А в чому ж тоді полягає щастя? Ви знаєте, щастя полягає в розумі. В розумі людському, наскільки людина вміє замічати те, що дав їй Бог. Написано у першому посланні до Тимофія «Велике приобретіння». Велике благословення від Бога, коли людина може бути побожна і задоволена. Задоволена від чого? І там написано від чого, що хто має поживу і одяг, і задоволений від того, то є дуже щаслива людина. Щастя не в кількості грошей, щастя не в земних речах, щастя в розумі людини сприймати своє життя як благословенне від Господа. В цьому і полягає суть людського щастя. Тому що та людина, яка стала на таку дорогу, щоб отримувати щастя від земних речей, були 90-ті роки, пішли в моду джинси, коштували немало. Одні мали джинси, другі не мали. Ті, які не мали, думали, які щасливі ті хлопці, які мають джинси. От людина працює, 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 доробилася до джинсів, купила джинси, не встигла купити, вже джинси вийшли з моди, пішли в моду жаті куртки і шкірянки. Все ти знову робиш, робиш, не досипаєш, не доїдаєш, складаєш на шкірянку. Все, купив шкірянку, вийшла шкіра із моди. Появились мобільні телефони. Nokia, приділ мечти. Мати мобільний телефон Nokia. Ти знову працюєш, працюєш і працюєш. Ось ти купив Nokia, ти щаслива людина. Не встиг ти відчути щастя, вже iPhone. Все, ти вже робиш знов на iPhone. Купив iPhone 4, ти щаслива людина, ти тішишся, ти радісний. Не встиг порадіти вже 5, вже 6, вже 4. Ну абсолютно немає ніякого вигляду на фоні 6. І ти знову працюєш, працюєш. На шостий. Ні сну, ні відпочинку, ні радості, нічого. Вся душа в шостому. Не встиг заробити на шостий, вже сьомий. Не встиг не купити сьомий, буде восьмий, вслід за айфоном будуть плафони, щось буде нове, і людина не буде ні мати ніколи спокою, і ніколи не буде мати радості. Зробив євроремонт. В такий колір. Не встиг цей колір зробити собі, вже мода на другий колір. І ти знову гонити за другим кольором. Не встиг побудувати хату, перекрив одним покриттям. Все, воно вже не в моді. Вже металочерепиця така не в моді, вже друга в моді. А потім приходить час, виганяв ти все своє життя, хвороби посипалися в тіло, і лежиш ти в домі з правильним покриттям, з правильним мобільним телефоном, і вже ти нічому не радив. Тому що життя пройшло. Посипалися хвороби, ти постарівся, зморшки на чолі, прийшла старість, і ти задаєш собі питання. А за чим я бігав все життя? А що я шукав? А за чим я ганявся? За джинсами? За шкірянкою? За телефоном? За хатою? За престижним якимсь речу якусь престижною? За чим я ганявся? На що я потратив життя, яке Бог дає тільки одного разу?
На що я потратив своє життя? За чим я бігав? Все життя, як написано в Екклезіаста, незадоволений, не доспав, не доїв. Там в Екклезіаста сказані такі золоті слова. Якщо людина має їсти і пити, і дав їй Бог розуму цим скористатися, то це щаслива людина, якій Бог дав розум. Дав їсти, дав пити і дав тим скористатися. Бо людині Бог може дати кошти і на їжу, і на питво. Но людина не їсть і не п'є. Вона складає на щось. Все життя вона на щось складає. Все життя вона їсть мівіну. Все життя вона їсть хліб без масла. Вона все життя на щось складає. А Бог каже, щасливі люди, які маючи гроші на їжу і на одяг, і на питво, користуються цим і дякують Господу. Велике приобретіння – бути побожним і задоволеним. Сьогодні нема людей серед нас, по крайній мірі, серед віруючих не знаю, хто би був без хліба і хто би був без їжі, хто би був без одяга, хто би був без пиття. Сьогодні нема таких людей, але нещасних є багато, в тому числі і серед віруючого народу. Чому? Тому що земна людина, вона ніколи не буде щаслива до тих пір, поки вона не отримає те, що вона хоче отримати. Вона буде все життя бігати за чимсь. Вона ніколи не буде щасливою, бо вона не вміє цінувати тим, що дав їй Бог. І в книзі повторення закону Бог колись сказав Ізраїлю, так як ти, серед благополуччя, серед миру, Бог забрав гоніння, Бог забрав голод, Бог забрав все. І Бог каже, так як ти в цей мирний час, коли ти ситий, коли ти одягнутий, коли ти в теплі живеш, так як ти в цей мирний час не вмів дякувати і не вмів бути задоволеним і не вмів бути радісним серед благополуччя. Бог каже, я нашлю на тебе ворогів, і я в тебе все заберу. І тоді побачиш, чи було за що дякувати Богові, чи не було. Сьогодні дуже багато християн нарікають. Нарікають на різні речі. Хтось нарікає, що немає можливість кожної місяць купити нову кофточку. Хтось нарікає, що він не може купити фірмове взуття. Хтось нарікає, що не може мати особняк з каміном. Хтось нарікає, що не може мати іномарки. Хтось нарікає на те, хтось нарікає на інше. А Господь каже, що сьогодні віруючі люди переживають один із рідкісних часів, коли віруючим би так добре жилося, як тепер. Но ви знаєте, в Біблії написано, там в пустині є така фраза, яку згадує апостол Павло. Люди сіли їсти і пити, і встали, щоб гратися. Ви знаєте, якщо людину накормити, вона буде незадоволена їжею і питом, і встали, щоб гратися. Ви знаєте, в чому проблема грошей? В чому бо гроші дають можливості. Для багатьох людей, віруючих, які проживали на протязі багатьох століть, для них була велика міра благословіння, коли вони були ситі, коли вони були одягнуті, їх ніхто не бив і не сажав у тюрми. Яна Гуса, про якого сьогодні говорив брат, розп'яли за те, що він хотів служити Богу. Сьогодні тебе і мене не розпинають. Сьогодні тебе і мене накормив Господь. Но коли люди ситі, вони хочуть більше. Вони хочуть развлечені і зрелищ. Ситі люди хочуть зрелищ. Голодний хоче їсти. Спрагнений хоче пити. А напоєний і ситий хоче зрелищ. Сьогодні багато віруючих людей чують себе глибоко нещасними, тому що на хліб вони мають, на одяг вони мають і на питло вони мають. Но вони не мають на зрелища. Не мають на розвлечення. І від того, що вони не можуть розвлікатися, вони сильно нервуються і депресують. І це дуже неприємно Господу дивитися на такий стан речей. Тому апостол Павло каже, що людина, яка має одягнутися, і має де переспати, і має що з'їсти, вона має все, що необхідно для того, щоб бути щасливим. Тому що людина собі може різне намалювати в своєму розумі, людина може різне нафантазувати, людина може різного хотіти. Но Бог каже, маючи поживу і одяг, будьте задоволені. А ми кажемо,
Ну, Господи, поживай одяг. Так, я розумію, ну що тут такого особливого? Поживий одяг тепер мають всі. Нащо мені твоя пожива й одяг? Я хочу більше. Я хочу десь поїхати, щось побачити. Я Лувра не бачив. Статую Ісуса Христа в Ріо-де-Жанейро. Ейфелеву башню. Чилі не бачив, як там виноград росте у Південній Америці. Не бачив, як в Африці ходять люди. Другі ж їздять, а я не можу. У другого є такий чоловік, як намальований на плакаті, а мій не такий красивий. У других є жінка така Монро, а у мене не Монро. Люди собі придумують сьогодні. І так, як собі люди самі напридумували, то самі себе зробили нещасними. Самі себе люди роблять нещасними, бо фантазують, бо напридумують собі сьогодні багато чого. І так, як їм Бог не дає то, що вони собі напопридумали, а Він ніколи і не дасть, хочу вас запевнити, то, що людина собі напридумує, то людина обречена бути нещасною до останнього свого дня. Чому нещасна? Знаєте, є така українська фраза, і я б її тут перефразував. Кажуть, чому бідний будурний, а я би сказав, чому нещасна будурна. Бо Бог все дав для того, щоб бути щасливим. А люди нещасні, бо люди собі нафантазували і намалювали, що їм ще потрібно для того, щоб бути щасливим. От хай візьме Бог палець у свою руку, хай добре всипле. І тоді люди зрозуміють, в чому полягає суть істинного щастя. Коли Бог забере мир і свободу і посадить віруючих в тюрми, і коли чоловіки підуть на 20 років, а жінки будуть самі виховувати дітей і кормити, аж тоді віруючі люди згадають, що таке істинне щастя в Ісусі Христі. І я вважаю на основі священного писання, що сьогодні ми маємо десятикратно більше від того, що потрібно віруючій людині, щоб вона могла прожити на тій землі і була щаслива. Кажу одній сестрі, маєш хату в селі? Чого ти не хочеш там жити? А мені каже, нащо то село, я хочу в місті. А я хочу в Лос-Анджелесі або в Санта-Барбарі. Купіть мені хату на побережжі Каліфорнії, я буду там лежати в гамаку. Люди собі малюють. Колись ми жили в селі, і були вікна в хатах такі, півметра на півметра. І була проста їжа, не було ні бананів, ні мандаринів, ні апельсинів, нічого не було. Не було шашликів. Не було пікніків, не було розвлечень, не було відпочинків, не було поїздок, нічого не було. Був хліб і вода, була капуста квашена і бараболя. І народ Божий дякував Господу від усього серця. І був щасливий. Тому я хотів би нагадати, що сьогодні, коли ми дожили до початку нового року, коли ми будемо складати свої плани на рік, який наступив, будь ласка, складайте ці плани, порівнюючи їх і приспособлюючи їх до Слова Божого. Є можливість їсти шашлик – їж, а нема можливості їсти шашлик. І без шашлика можна здобути Царство Боже. Я глибоко переконаний, що без на дуже маленьку зарплату можна бути щасливим, якщо ти є духовна людина і якщо ти шукаєш Божого царства. І якщо ти шукаєш царство на цій землі, звичайно, буде трошки складновато бути радісним і бути щасливим. Будуть постійно брати нерви, особливо тих, хто цілими сутками сидить в комп'ютері, дивиться рекламу, як живуть на Кіпрі. І коли ти подивився, як живуть на Кіпрі, і після того порівняв, як ти живеш на пенсію в Тернополі, починають брати нерви, приходить депресія, і ти є дуже нещасна людина. Амінь. Згадайте, як жили ваші батьки на Кіпрі, ваші діди. Порівняйте своє взуття із взуттям ваших батьків, я вже не говорю про дідів. Порівняйте вашу їжу з тою їжею, яку їли ваші діди. Порівняйте ту свободу, яку ми маємо з тою, які мали ваші батьки і діди. І вам захочеться на весь голос закричати «Слава тобі, Господи!». Я би хотів з вами разом подякувати за те, що Бог дав нам все для того, щоб бути щасливими і попросити у Бога. Нам бракує тільки одного для нашого повного щастя. Щоб тут нам Бог дещо поміняв.
щоб вклав нам розум і тут дещо перемінив. І як він нам тут пластинку поміняє, ми заживемо по-настоящому. Не гірше, як на Кіпрі і в Ріо-де-Жанейро. Нам тільки залишилося, щоб Бог нам в розумі дещо змінив. І ми подивилися другими очима на Божі дари, які нам Бог сьогодні дає. І ми подивилися другими очима на життя, в якому ми маємо привілегію жити. Давайте преклонимося перед Богом, подякуємо за все і попросимо, щоб Бог дав нам не нарікати, а за все дякувати.